хочу сказати, теж подякувати працівникам культури. Тут теж така специфічна, така, ну не специфічна, якщо можна сказати, але велика кількість у нас закладів, і від цієї галузі також залежить і дозвілля, і наш рівень культури, і наше духовне збагачення, знаєте, і ось той історичні здобутки. Ось тут переплетено багато всього, і хочеться також, щоб ця галузь також приносила і користь, і яка ж це була така позитивна віддушина. Ми не можемо жити лише в проблемах. І ось завдяки ось цій, напевно, галузі також з'являється якийсь позитив у наших смілян. Я хочу сказати, що в нас в місті працює парк наш. Якщо на нього подивитися, він сьогодні ошатний, гарний. Да, хочеться, щоб він був суперовий. Ну, за один день його таким не зробиш, але дивіться, якщо подивитися, з ранньої весни там працювали люди, там наводився порядки. Я хочу подякувати нашим комунальникам, які допомагали, і самому директору цього парку, подякувати абсолютно всім, хто проводив в цьому році суботники, долучилися до прибирання паркової зони. Там в цьому році, до речі, гарно квітли тюльпани. Хай вони там були там двох, може, кольорів, да? Не так, як в Кропивницькому, може, і в нас так колись буде, дуже хочеться. Але вони самі виростили петунії, в них гарні клумби, там стоять сьогодні атракціони. У нас працюють дві школи мистецтв. Школа мистецтв в центрі і музична школа на Шевченково. У нас працюють чотири будинки культури. Це центральний будинок культури в Шевченково, в Яблунівці знаходиться і в Річцівці. У нас працює централізована системна бібліотечна система, ще 9 бібліотек у нас охоплює. Тому декілька років, дякую всім, теж, знаєте, в бібліотеках багато зроблено, вони міняють свій направленість, свою роботу, вони креативні, проводять різноманітні заходи, тому там теж цікаво, там можна поспілкуватися і людям уже у віці, і школярам, і дітям різного напрямку. Вони проводять то свято борщу, то до вишиванки. Якщо ви бачили, я хочу подякувати школам мистецтва, їхні учні. Раніше було дуже прийнято і модно проводити ось ці академічні концерти, да, там був доступ такий. В цьому році, ви знаєте, з-за того, що пандемія, ну не можна в школи відвідувати, по постановах було батьків. Діти проводили, діти відвідували ці школи, вони навчилися за рік дуже багато талановитих дітей у нас. І мені дуже приємно, що ці академічні концерти були в онлайн-доступі. Всі, хто може користуватися фейсбуками, різними там засобами, то мали можливість переглянути наших цих дітей. Та, до речі, назвала ще музей наш. Приєзнавчий. Да. Їм теж. Я хочу сказати, що всі заклади культури, при закладах культури діють багато різних позашкільних гуртків, різна гурткова мережа ось ця розгалуджена. Тому там теж були і ролики різноманітні, і виставки різноманітні. І все це можна було переглянути також в онлайн-режимі, і можна було ролики подивитися в Фейсбуці. Та навіть у нашій Смілянській міській раді на першому поверсі в цьому році ми започаткували різноманітні виставки. Тут були виставки і пластилінових фігур школи мистецтв, і картини були випускників художнього напрямку, були і вишивки. От зараз фоє вишивки такі, закінчується тиждень, вишивки такі. Тому, ви знаєте, акції різноманітні проводяться. І заклади культури, я їм дякую, що вони намагаються якимось чином підтримати творчих дітей. Ну, і це дуже важливо, що дитина не тільки в школі може позайматися після уроків, позайматися в спортивних школах, там в БДЮТ, але і ще в культурних освітніх цих клубах різноманітних, секціях, тому що дитині тоді буде цікаво, ви мені вибачте, але дітей ми заберемо якимось чином з вулиці. Тому хай вони не стануть оперними співаками чи майстринями якимись суперовими, але
чи якимись олімпійськими чемпіонами, але в нас є і виходці олімпійські, ви знаєте, да, їх є когорта людей. Тому це теж дуже важливо. Стосовно реформування культурної галузі, я хочу сказати, зараз теж ви запитання, і от мешканці задають, що конкурси оголошені. Це не тому, що влада захотіла, а закінчуються контракти просто у керівників. Тому, відповідно до вимог чинного законодавства, оголошено конкурс, і конкурс оголошено, там діє положення, відповідно до положення буде, відповідно до вимог законодавства, буде проведений цей конкурс на посади керівників. Там ще відкриті вакансії, що можна претендентам подавати. Подавати, там тільки оголосили конкурс, і там діє положення, все, там тільки все почали, тому хто себе бачить творчим, креативним, небайдужим, хто хоче підтримати культурну галузь, можете подавати свої заявки на участь у конкурсі на заміщення вакантних, які будуть вакантні посади керівників закладів культури. Це будинки культури, бібліотеки, тому музей, да, музейна галузь. Тому ось така от ситуація. Від Смілян питання конкретно про фонтан у міському парку, що потрібно зробити, щоб його відремонтували, адже ну, люди нарікають, що влітку він негарно якось виглядає. І по можливості, я зрозуміла, по можливості парк його утримує, що можемо, робимо, ну, приділимо увагу цьому питанню, але в принципі він готовий, там проводяться ремонтні роботи, тому я думаю, що парк також буде фонтан діяти в цьому році. Я пам'ятаю, що задавалось це питання. Я хочу сказати, є чинне законодавство. Свого часу вийшов закон про декомунізацію, було прийнято тоді рішення цим законом і вимога про перейменування вулиць. Я пам'ятаю, я була депутатом попереднього скликання, ми дійсно перейменовували вулиць, ми голосували, обговорювання. Там працювала комісія, знаєте, є багато нарікань, і від пройшло перейменування. Ті, хто не було перейменовано на сесії міської ради, я тоді пам'ятаю, було розпорядження міського голови. Якщо не було перейменування якоїсь там якої вулиці, яка попадала під декомунізацію, перейменувались навіть розпорядженням голови ОДА, можна було. На сьогоднішній день я хочу сказати, що є у кожної мешканців будь-якої вулиці зібратися, якщо їм не подобається ця чи інша назва, зберіться, обговоріть, напишіть звернення до міської ради, діє топонімічна комісія, і ми можемо перейменувати вулицю. Крапка. Але, знаєте, це не повинно бути одноосібне рішення Карло, чи пана Івана, чи ще когось про перейменування вулиці. Мені це не подобається, допустимо, якась там назва. Тому, будь ласка, повинно бути обговорення, є нарікання і мешканців. Славнозвісна вулиця Мазура, ви знаєте, що там весь час люди піднімають питання, але вони піднімають навпаки, захищають. Я ж просто про те й кажу, що є нарікання. Одні хочуть її перейменувати, мешканці вулиці категорично проти цього. Знаєте, для того, щоб робити якусь справу, треба підійти зважено до будь-якого. Не просто так, мені хочеться щось це зробити. Стосовно і цих вулиць, будь ласка, звертайтеся, тільки це повинно бути виважене рішення. Це повинна бути громада, зібрана, громадське обговорення, що пройшло. Будь ласка, ми можемо перейменувати, але щоб це було не нав'язливо, не порушення чинного законодавства. А чи вважаєте ви це виховним елементом от назви вулиць? Тут саме про це питалось. Я хочу сказати, що, звичайно, коли вулиця названа дійсно героєм, честь якогось героя, видатного діяча, якогось культурного винахідника. Звичайно, це також носить якусь і виховну, і гордість якусь. Да? Але саме головне, щоб не називали політичними ніякими діячами. Тому що
кожна епоха носить свої корективи. Знаєте, і коли, ось мені дуже подобається, коли називають квіткова, весняна, ромашкова, ну я не знаю, ще якимсь чином, тоді ну, не буде ось цих ніяких підопльоків, тому що ну, дійсно були вулиці, коли названі тими героями, які вони абсолютно не герої, а принесли тільки злочин якийсь зроблений. Але в той момент була така влада, яка вважала, що той чи інша людина була героєм, і нав'язувалися ці імена, знаєте. В багатьох країнах світу називається, і в нас, та в нас в місті навіть є багато вулиць, які названі там Квіткова, яка, ну, я ж кажу, та сама Ромашкова чи Абрикосова якась там вулиця, яка, ну, не несе за собою ніяким чином при, ну, і позитив якийсь, розумієте? Я б дуже, єдине, що б я не хотіла в цій ситуації, щоб від назви вулиці якийсь був розбрат, і скандали. Розумієте? Тому це дуже прикро. От тут треба... Я поважаю будь-чию думку, і пана Івана думку, який звертався, да, він бореться і дуже такий активний у нас. Але, знаєте, коли вноситься розбрат, це теж погано. Тому я б дуже хотіла, щоб будь-яке рішення приймалося виважено, обґрунтовано, і тоді, я думаю, що все буде до ладу.